Вітаю вас, шановні глядачі, з вами канал Про все. І як я вже говорив у попередньому короткому відео, розпочав я проект по будівництву такої заглибленої теплички в Аліпіні. І сьогодні розглянемо, що я вже встиг зробити і що ще нам варто буде далі тут будувати. Отож, заміряв я розміри цієї теплички. У нас вийшло 2 метри, приблизно на 1,60 м. Заглибився я до рівня ґрунту на глибину 110 см, але разом із насипом у нас виходить 175-180 см, десь в цих межах. Планую я, ось вже поклав таку трубу металеву. На неї я буду монтувати, або можливо я знайду щось інше, приблизно такої ж довжини. На неї я буду, власне, опирати наше накриття. Накриття теплички я планую зробити з ось таких вікон, чи приблизно таких. У мене залишились ще старі вікна після ремонту. І щоб вони не лежали задарма, я їх планую використати ось таким чином. І звичайно, що сам дах також я буду покривати старими вікнами. І таким чином у нас тепличка вийде прозорою. Далі, що я хочу ще зробити? Потрібно по кутах, я ще не знаю, чи буду пробуровувати отвори внизу, в самій тепличці, чи зробити це зверху. Потрібно по кутах встановити стійки. Стовпчики такі. Для чого? Для того, щоб на рівні ґрунту і до рівня насипу це все наростити дощечками і підвинути насип якомога ближче до стінок самої теплиці. Це нам дасть додаткову теплоізоляцію і загалом воно буде виглядати акуратніше. Звичайно ж, потрібно буде зробити вхід в цю тепличку. Вхід я планую зробити, прокопати ось з цієї сторони і зробити такі східці. Пізніше, вже коли я дойду до цього етапу робіт, я вам детальніше покажу, яким чином я зробив цей вхід. І виходить в нас ось така споруда. Дивимось через вікно. В принципі, вже дещо намальовується. Побачу, можливо, я ще на штик лопати заглиблюсь. Можливо, і буде так, як є. Загалом мушу сказати, що чим глибше, тим буде краще. Звичайно ж. Стінки теплиці також тут потрібно буде обшивати дошкою. Знову ж таки, я планую використати матеріали, які вже були у вжитку, які лишились після ремонту, щоб не витрачатися загалом по мінімуму для будівництва цього проекту. І всередині також в мене будуть такі відгороджені жолоби. Власне, в цих жолобах в нас і буде розміщений ґрунт, де ми будемо садити наші рослинки і чекати щедрого урожаю, відповідно. Отож, поки що на даному етапі маємо ось таке. Буду дуже радий послухати ваші зауваження, ваші рекомендації.
Можливо, я що роблю не так. Пишіть, будь ласка, в коментарях. А також підписуйтесь на мій канал, щоб бути і надалі в курсі цього будівництва. А також хочу сказати, що в подальших відео, крім будівництва теплички, також буде матеріал про сонячну таку мікро, можу сказати, електростанцію, які її плюси, а також які її мінуси. Отож, з вами був канал Про Все. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео.